Богдан Миколаєв продовжує свою роботу. Ви дивитесь новини. Я вас вітаю і розпочинаємо наш випуск з подій на сході України. Ситуація в зоні АТО залишається напруженою. Серед українських військових є поранені. Про це звітують у Міноборони. 58 разів за минулу добу російсько-окупаційні війська відкривали вогонь по опорних пунктах Збройних сил України. Працювала в основному важка артилерія. На Луганському напрямку з артилерії калібру 152 мм, 82-мм мінометів, озброєння бойової машини піхоти, гранатометів та великокаліберних кулеметів. Противник гатив по позиціях поблизу Кримського. Дісталось позиціям біля Попасної та Новозванівки. На Донецькому напрямку під обстрілом опинились опорні пункти біля Зайцевого та Верхньотурецького. Зі стрілецької зброї, кулеметів великих калібрів та протитанкових гранатометів противник бив по опорних пунктах морських піхотинців в районі Водяного. Зі стрілецької зброї ворог обстрілював захисників Новоселівки 2, Богданівки та Широкиного. Аби пригасити вогневу активність ворога по позиціях захисників Лобачевого, сили антитерористичної операції відкривали вогонь у відповідь з автоматичних гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. За минулу добу 10 військовослужбовців Збройних сил України отримали поранення. А в ході відпрацювання оперативної інформації, отриманої від органів військової контррозвідки Служби безпеки України, підрозділ військової служби правопорядку виявив у Маріуполі 2 схорони з боєприпасами на території одного з пансіонатів, що на Приморському бульварі. Було проведено обстеження території ділянки даного пансіонату. В ході обстеження саме на даному місці було виявлено схорон з боєприпасами, який був запакований у цей короб та герметично закритий в цілофановий пакет. Зі схованок військовослужбовці військової служби правопорядку вилучили 2 гранати РГД-5, тротилові шашки, 4 електродетонатори тощо. На місці події працюють співробітники Національної поліції в Донецькій області та мінно-вибухова служба ДСНС України. Тим часом керівництво міста і області привітало ветеранів Другої світової, які наразі перебувають в Миколаївському обласному госпіталі. З наступаючими святами. Під час поздоровлень міський голова Олександр Сінкевич повідомив ветеранам приємну новину. На Миколаївщині проживає близько 600 ветеранів Другої світової. Понад 100 з них наразі лікуються в госпіталі. Приїхали поздравити госпіталь наших дорогих ветеранів, пожелати їм крепкого здоров'я, благополуччя, достатку, мирного неба і поблагодарити їх за те, що в своє время вони зробили все для того, щоб це мирне небо над нашими головами було. З кожним роком кількість людей, які бачили Другу світову своїми очима, все менше. А через конфлікт на сході країни лави учасників бойових дій продовжують поповнюватись. На сьогоднішній день госпіталь ветеранів війни, він визначений як пріоритетним лікувальним закладом 3-го рівня для надання стаціонарної допомоги ветеранам війни. Це весь той контингент, який відноситься до цієї категорії. Це ветерани Великої вітчизняної війни, афганці, учасники АТО. Окрім державної допомоги, ветерани до Дня перемоги отримують разові грошові виплати з місцевого бюджету. Ми створили свою програму. Зараз, на сьогоднішній день, ми виділяємо по 2000 гривень на 2 рази на рік, але плануємо, починаючи з середини року, робити по 1000 щомісячно. Окрім усних привітань, кожен ветеран отримав символічний подарунок, а саме цукерки і квіти. Олександр Гордієнко, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Масова бійка в центрі Миколаєва. Надвечері поблизу Каштанового скверу підлітки активно з'ясовували стосунки. Після суперечок в хід пішли кулаки. Як наслідок, одного хлопця травмовано. Нині правоохоронці з'ясовують усі обставини. Масова бійка на Соборній сталася після 20-ї. Двоє молодиків спочатку голосно сперечалися, потім почали битися. За декілька хвилин групи підтримки з обох сторін між собою з'ясовували відносини. Перехожі викликали правоохоронців. За мить одному з учасників бійки стало зле. Від удару по голові хлопець втратив свідомість. Медики швидко прибули на Соборну, діагностували черепно-мозкову травму. Щодо конфліктної ситуації, наразі розбираються правоохоронці. На місці працювали 4 екіпажі, так як діти приймали участь більше, мабуть, 40 осіб. Значить, в результаті охоронцям порядку вдалося затримати 5 осіб.
На місце події викликали слідчо-оперативну групу та швидку, так як один з учасників бійки від отриманих тілесних ушкоджень втратив свідомість. Ну, всіх доставили до відділу поліції, там зараз встановлюють, через що сталася бійка та самих активних учасників. І до інших тем. Миколаївська багатодітна родина благає про допомогу. Наприкінці березня наймолодший син Владислав випав з вікна квартири, що розташована на 5-му поверсі. Хлопець страждає на синдром Дауна. Життя Владислава у лікарів врятували. Нині він перебуває у палаті інтенсивної терапії. Втім, є негайна потреба у дороговартісній операції на нижніх кінцівках. Світлана Олегівна, мати Владислава, і досі не може стримати сліз. Жінка розповідає, коли сталася трагедія, вона перебувала у сусідній кімнаті. Раптом почула гуркіт. Швидко побігла в дитячу, вікно було відчинене. Тоді пані Світлана викликала швидку. Ми сіли, і в машині їдемо, він мене за руку держить. Ма-ма-ма-ма-ма, і вона на сілці, і там тільки руку, щоб я не відпускала, я до останнього. Руку его держала, так знаю, он глазенятки свои, вот эти голубенькие. Ма, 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 ма. Я говорю, сынок, мама с тобой, ты что ж ты наделал, сынок? Владислава у критичному стані доправили до лікарні. Медики констатували у нього внутрішню кровотечу та численні переломи кісток. Самостійно хлопець не дихав. Лікарям вдалося стабілізувати його стан, і наразі юнак почувається краще. Нині Владислав потребує надскладного хірургічного втручання, аби у майбутньому міг повноцінно пересуватись. Гама стрижні, які потрібно встановити, коштують приблизно 40 тисяч гривень. Для багатодітної родини така сума непідйомна. 2-3 дні, поки повністю встановляться легкі вже у мальчика, для того, щоб вирішити вопрос, якщо ми зможемо зібрати 40 тисяч і на 2 гамма-стержня, так називаємо, піфінеї, то ми зможемо виконати ці операції через мініінвазивний розріз. І в такому випадку ми будемо, ну, якщо не 100%, то 99% впевнені в благоприятному сході. Наразі є потреба і у донорах, щоб компенсувати кров, яку лікарня використала, аби врятувати Владислава. 8 доноров – это расчет по количеству той эрмасы, которую мы ему переливаем. Это ни в коем случае не значит, что мы будем ждать, пока сдадут 8 человек крови. Переливание уже проводится. Но на момент выписки перед станцией переливания крови больница должна отчитаться по количеству доноров. Родина Владислава та лікарі звертається до усіх небайдужих допомогти в повноцінному одужанні сина, адже важлива будь-яка підтримка. Переказати кошти можна на розрахунковий рахунок 41 49 49 78 48 21 92 51. Світлана Кльосова, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Що ж, давайте разом допоможемо миколаївській родині та поставимо хлопця на ноги. А ми продовжуємо. Миколаївські рятувальники змагалися на швидкість, витримку та фізичну підготовку. Який відділ переміг – далі у випуску. Місяці відбувалися змагання особового складу караулів пожежно-рятувальних частин головного управління ДСНС. Тренувалися у 3 етапи. Перший – у Миколаєві, другий – у Южноукраїнську, третій – у Новому Бузі. Всього участь взяли 29 команд. За програмою змагалися у 3 естафетах. В ході соревновань отрабатувались упражнення по комбінованому підйому в окна етажей зданій, подача огнетушащих средств на условний пожар, а також подача стволов в окна 3-4 етажей. В ході соревновань основна задача була – це перевірка боєготовності наших підрозділень, а також підвищення професіонального рівня личного составу наших частей. За результатами етапів перемогу у змаганнях зі спеціальної фізичної підготовки виборола команда 27-ї державної пожежної частини з Южноукраїнська. На другому місці опинилася команда 20-ї державної пожежно-рятувальної частини Новобузького району. І третю сходинку посів колектив 11-ї державної пожежно-рятувальної частини Веселинівського району. Наталя Приходько, телевізійні новини Миколаївщини. І наостанок новини спорту. Фінал чемпіонату України з шахів серед дітей до 10 років стартував у Миколаєві. Свідками події та, власне, першої партії стали і наші журналісти. Вони поспілкувалися з маленькими гросмейстрами. Вже в 20-те на Миколаївщині відбувається чемпіонат України «Шах серед дітей до 10 років». У цьому році кількість учасників рекордна – понад 160 дітей з 19 областей. Саме наша область традиційно приймає учасників змагань не випадково. Ми виростили гросмейстерів
мастеров спорту, чемпіонів України. У нас є чемпіони світу до 18 років, чемпіони Європи. Тобто у нас дуже багато традицій, і школа по праву вважається однією з найкращих в країні. Змагатимуться діти протягом 9 днів, одна партія на день. Переможцем стане той, хто за цей період набере найбільшу кількість балів. Я займаюся 6 років, вибрав шахмати, тому що вони розвивають ум, пам'ять. Я хочу зайти в тройку. Десятирічний Сашко займається шаховим спортом з 5 років і вже має титул чемпіона України. Батько хлопчика розповідає, долучив сина саме до цього виду спорту, аби виховати перед школою посидючість. І навіть не думав, що Сашко так захопиться шахами. Ідея не піти в шахи, щоб там грати якось професійному рівні. А так воно і зацепилося, що вийшло так, що більш цікавіше, більш сильніше він почав грати, і нас, так би мовити, апетит приходить під час їжі. Переможець цього чемпіонату представлятиме Україну на всесвітніх змаганнях, які відбудуться у вересні в Уругваї. Наталя Забазнова, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Що ж, це були всі новини на цей час. Наші знімальні групи працюють на інших подіях. І наступний випуск телевізійних новин Миколаївщини дивіться вже о 19:00. Тоді і побачимось.